Слово для принесення присяги надається Президенту України Леоніду Макаровичу Кравчуку. Леонід Кучма. Віктор Ющенко. Порошенко Петро. Володимир Зеленський. Урочисто присягаю народові України. Заступаючи на цей високий пост, Урочисто присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма справами боронити суверенітет і незалежність України. Дбати про благо вітчизни і добробут українського народу. Суворо додержуватися Конституції і законів України. додержуватися Конституції України і законів України. Додержуватись Конституції України і законів України. Додержуватися Конституції України і законів України. Додержуватися Конституції України і законів України.